Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба дав інтерв'ю журналу Foreign Affairs, зробивши кілька заяв. Насамперед він підкреслив, що Путін піде на переговори, якщо Україні вдасться відтіснити російські війська досить далеко. Для цього нам потрібна зброя, яка доведе, що Захід прагне допомогти нам справді перемогти. Крім того, Кулеба зазначив, що в світі зростає втома від війни, а звідси заклики до нас піти на компроміс. Зокрема, від африканських, арабських, азіатських країн. Але наша головна місія – суттєве послаблення Росії, аби Москва стала смиреннішою і конструктивнішою для переговорів.